Кобзар черпав своє натхнення з любові до України. Тому його слова такі пророчі і водночас глибокі і місткі. Минуло 200 років, відколи зійшла зоря життя національного генія України і пророка української нації Тараса Шевченка. В Україні настало время люте. Після тривожної, виснажливої, кривавої зими нація очікувала весни відродження і творення. Та після кримінального режиму Януковича прийшла нова, набагато страшніша біда. Старший брат продовжує шматувати розграбовану Україну, нахабно заперечуючи наше право жити у своїй незалежній державі. Московський диктаторський режим оголосив нам війну. Та наш народ сильний духом. Ми твердо віримо, переможемо ворога. І цієї віри нам додає також Тарасове слово, яке нині звучить особливо пророче. Свою Україну любіть. Любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту. За неї Господа моліть. На сході України йде війна за визволення нашої країни. А у містах і селах волонтери збирають все необхідне для наших захисників-героїв, які знаходяться на передовій. Подібні акції стали традиційними і в Золотоноші. Так колектив сучасного танцю «Тандем» став родзинкою акції «Підтримаємо мир». Золотоніська молодь влаштувала патріотичний флешмоб «Ланцюг єднання». Його провели на центральній площі міста, яка вже носить назву «Героїв Майдану». Взявшись за руки хлопці та дівчата, створили живий ланцюг, який символізує єдність Сходу та Заходу нашої країни. Наша знімальна група побувала в Золотоноші, де відбувся патріотичний флешмоб «Ми будемо єдині», організаторами якого є представники ініціативної молоді. Цю ідею підтримала і міська мерія. Організатори мали за мету утворити живу карту України з місцевих жителів, яка має стати рекордною. І це їм, звісно, вдалося. Ну, я жителька міста Золотоноші, прийшла зі своїм сином підтримати сьогоднішнє свято, флешмоб нашого міста Золотоноші. Це дуже патріотично, дуже гарно, це дуже дружнє місто. І навіть не сподівалася, що стільки людей сьогодні, у нас дуже маленьке містечко, але не сподівалися, що сьогодні так дуже багато людей поприходить на це свято. Я думаю, що після цього це маленьке місто Золотоноші стане ще більш дружнішим і буде ця акція розповсюджуватися по всій країні. І буде це хорошо. Золотоніська молодь завжди славилася своїм патріотизмом, виховувалася в дусі національної свідомості з метою духовного відродження нації, а також зважаючи на нелегкі часи, що переживає наша країна, коли сторонні сили зазіхають на територіальну цілісність і незалежність. Виникла така ідея створити молодіжну організацію, яка охоплює не тільки наше місто, а і весь Золотоніський район. Об'єднати людей, об'єднати молодь, проводити різні подібні акції, спортивні змагання і все. Я думаю, на даний момент у нас це вдалося зробити, але людей... З чого ви починали? Може, багато хто хоче теж організувати такі акції? Що для цього потрібно? Тільки бажання. Все, більше нічого не треба. Якщо є бажання, як знаєте, кажуть, віжу цель, не віжу препятствий. Потрібно просто дуже-дуже велике бажання. А якщо люди бачать, що є бажання, і ти допомагаєш їм завжди з ними, завжди їх підтримуєш, вони самі готові тебе підтримати. Оголошення було, так? Да? Так, спочатку ми дали оголошення у ВКонтакті, в соціальній мережі. Потім вже підключились наші ЗМІ, їх теж це зацікавило. І наша мерія, наша міська рада дуже-дуже нам допомогла. Вона завжди нам допомагала в цьому плані і завжди-завжди нас підтримувала. Плануємо створити молодіжну організацію Малозолотоніщини і розвивати потрішку своє місто. Ось недавно прибирали в парку нашому, що як називається? Мрія. Мрія. Там буде новий парк, водичка, всі лавочки, все поставляться. Ми з мерією згодили, ми допомагали. Також нас фотографували, вже розвиваємо нашу молодіжну організацію. А патріотизм, він, виходить, починається із любові до свого того куточка, своєї маленької батьківщини, де народився, чи не так? Звичайно, тому що якщо не любити своє місто, я навіть не знаю, що потрібно тоді любити. Тому що якщо ти виріс в Україні, ти повинен віддатись цій державі. І я думаю, держава завжди про тебе вспомнить і завжди тобі допоможе. Ваші знайомі воюють на сході України? Є такі знайомі?
Є, звичайно, є знайомі, є добровольці, багато хлопців, моїх товаришів пішли добровольцями. Підтримуєте з ними зв'язок? Звичайно, підтримую. Що їм треба для підтримки? Що вони кажуть? Ну, перш за все, що вони дякують волонтерам, тому що якщо б не вони, то вони б навіть, не знаю, довго чи, як мені казали, довго чи протягнули б, якщо б не наші волонтери. Наша золотоніська громада, яка створила цей волонтерний центр, вони дуже-дуже їх підтримують, завжди їм щось привозять, завжди їм допомагають, і наші хлопці дуже їм вдячні. Навіть в цей тяжкий період, в цей тяжкий час ми будемо завжди проводити якісь акції, хочемо зробити дуже великий ярмарок благодійний. І всі кошти, які ми зберемо на цьому ярмарку, хочемо відправити нашим хлопцям в АТО, які зараз в зоні АТО, захищають нашу країну. Цей масштабний захід, як зазначили керівники ініціативної групи Антон Чернявський та Ігор Потєєв, ще раз підтверджує, що Україна єдина, і ми, українці, любимо свою землю, бо іншої батьківщини для нас не може бути. І як писав пророк, нема на світі України, немає другого Дніпра. Молодь підхопила ініціативу Антона Чернявського та Ігоря Потєєва. Подібні акції заплановано і в селах Золотоніщини, адже не кожен має змогу приїхати до районного центру. Хвиля патріотизму захлеснула Україну. В єдності наша перемога. Я вважаю, що ця акція була дійсно дуже потрібна, особливо в наш час. Мені здається, що ця акція дійсно допомагає нам згуртуватися, триматися в цей нелегкий час, ну, тут таке разом. Ще це, і коли я звучав гімн України, мені, ну, просто було гордо за свою Україну, просто те, що я живу в цій Україні, що мене, ну, Бог так створив, що я тут мешкаю. Просто я б дуже хотіла, щоб таки настав мир в Україні. І мені здається, що ці акції можуть допомогти, отак ми будемо згуртовані, ми будемо якось разом сягати одної мети і будемо просто йти до одної цілі. І якщо нам Бог буде допомагати, і все, мені здається, буде добре. Тебе дуже гарна вишиванка. Дуже вам, а звідки вона? Ми родом із села Піщан, тут недалеко, але я дійсно почитала оголошення в газеті і вирішила, що ми повинні всією сім'єю разом сюди приїхати, адже це наше, це те, що дійсно тече, ну, це наша кров, це Україна, і ми маємо цю приїхати на цю акцію. І ця вишиванка теж символ України. Символ України, так, адже всі нитки сплітаються і втворюються наша Україна. Правильно? Найбільше, що тобі запам'яталося? Ну, по-перше, на всіх таких заходах я дуже люблю, коли звучить гімн, і просто всі люди співають гімн, просто кладучи руку на серце. Коли багато людей приходять в такому вбранні, в вишиванках, і це дійсно хапає за душу, можна сказати. Що Україна залишиться єдиною і неподільною. І цей час настане дуже швидко, адже ми всі цього прагнемо.